Контрольні пункти в'їзду-виїзду зменшують години роботи. Державна прикордонна служба нагадує, з 1 вересня усі КПВВ працюватимуть за новим графіком – з 7 ранку та до 18:30. Громадянам слід пам'ятати про це, аби уникнути конфліктних ситуацій, говорить пресофіцер Донецького прикордонного загону Валерія Карпиленко. В першу чергу це піклування про самих громадян, адже, як ми знаємо, представники незаконних збройних формувань відкривають вогонь і збільшують свою агресію саме з настанням темряви. Тому прикордонники і інші військовослужбовці зі складу об'єднаних сил, звичайно, працюють заради того, аби кожен громадянин ще до настання темряви вже був вдома. І вже надвечір рішенням командування об'єднаних сил на КПВВ Новотроїцьке введений режим «червоний». І перетин пункту тимчасово припинений. Поблизу горить суха трава. Від вогню детонують мінно-вибухові загородження та нерозірвані боєприпаси. Пропуск на КПВВ Новотроїцьке відновлять після стабілізації ситуації.